Тернополяни грають у жовто-синій формі. Гравці з Чернівців – у синій. Рахунок матчу на 11-й хвилині відкрив футболіст команди Тернопільського педуніверситету Ігор Гатала. Другий гол у ворота чернівецької команди забив Іван Когут на 18-й хвилині. До завершення першого тайму рахунок протримався 2-0. На початку другого тайму червону картку дали і вилучили з гри футболіста команди Тернопільського педуніверситету Юрія Савку. У нас вилучили Савку. Попереднього захисника неоправдано. Ми будемо розбиратися з ним, чому, чого треба було тривати воротаря. І ви бачили, при рахунку у роді 2-0 було і вилучення було. Практично це ще нічого не можна було сказати, що вже закінчений результат. Двічі у ворота гостей на 64-й та 75-й хвилинах поцілив Дмитро Познанський. Він 2 роки грає у команді Тернопільського педуніверситету. За цей час на його рахунку 12 забитих м'ячів, з них цьогоріч 10. На суперника ми були налаштовані досить серйозно через те, що нас розділяло тільки одне очко. Те, що Чернівецький університет, ну, в Чернівецькому університеті дуже хороша команда, і тому гра вважалася бути нелегкою. Такого рахунку не очікували, хоч коли ще й в нас було вилучення, ми вже догравали 10, то взагалі ніхто не розраховував там бити більше, а лише втримати результат. А так вийшло, що ми забили аж 6. На 76-й хвилині пенальті забив гравець Чернівецького університету Юрій Головачук, відкривши рахунок для своєї команди 4-1. До завершення гри тернополяни ще відзначилися на 84-й та 88-й хвилинах. Автори м'ячів – Іван Когут та Юрій Заставецький. Це вже 7-й тур і це доволі ключова гра. Практично ми на одного очко опережали чернівецьку команду. І чернівецька команда, якщо взяти це спокон віків, поки ми і вони, то у нас такі дербі. Чернівецька команда дуже хороша і старалась. Ну, у нас було більше бажання. При хорошій постройці гри перестоїлися, сіли з оборони на контратаціях, на контратаках, де наш козир є, наша команда ще швидкостей грає, нам принесли результат. Гру чернівецької команди її тренер та футболісти не коментували. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини.